Хвороби, самотність та загроза життю. Саме у таких умовах виживає більшість пенсіонерів вздовж лінії розмежування. Подружжя Рагуліних з Мар'їнки неодноразово переживали обстріли, втратили можливість лікуватися та бачитися з близькими. Їх історію розкажуть наші кореспонденти. Самостійно Володимиру Рагуліну навіть підвестися з дивана не сила. Дійти до сусідньої кімнати допомагає дружина. Ще в дитинстві чоловік зазнав травми тазостегнового суглоба. Все життя кульгава, за останні кілька років майже втратив здатність ходити. Як тільки госпіталь розбомбили, прекратилось там лечення, все різко похуділо. Пенсіонери живуть у Мар'їнці. Снаряди розтрощили безліч будівель у самому центрі та на околицях. Одного разу вибухнуло й на подвір'ї пенсіонерів. Очень було трудно, ну, як-то вижили ми. Лідія Макарівна після пережитого стресу потрапила до лікарні. Я пережила інфаркт, потім анемію, а потім у мене застой жовчі в печені. І от це, мабуть, стреси, всі ці переживання. Їй потрібна операція, але де взяти гроші? Пенсія мізерна, родичів немає. Єдина донька за тисячу кілометрів від батьків. Час якою плине швидко, вже й доня не мала. Доню, донечка моя, зіронька весняна. Раніше у цьому зошиті з'являлися власні вірші Лідії Макарівни. Та від початку війни – жодного рядка. Щоб відпочити від повсякденних турбот, розгадують кросворди. Так, Рагулін, душистая Антоновка. Яблуко. Правильно, послідня О. Саме такі яблука росли на городі пенсіонерів. Та зараз обробляти ділянку немає сил. Єдина підтримка – гуманітарна допомога. У цьому пакунку необхідні продукти, що допомагають вижити. Дай Боже цьому чоловіку і здоров'я Рінату Леонідовичу Ахметову за все, що він робить для людей Донбасу. Що він допомагає вижити людям в таку трудну годину. Мирним жителям Донбасу фонд Ріната Ахметова видав понад 12 мільйонів наборів виживання. Системна допомога врятувала більше мільйона життів. Ринат Леонідович, огромне спасибо за те, що він підтримав цю нашу красну зону і не дав людям втрачати віру в майбутнє. Саме надія на краще не дає Рагуліним занепасти духом. Їхнє головне бажання – щоб війна скоріше закінчилася. Оксана Кочма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».